Дайте Лео Оскар. Зірка Титаніка без нагороди. Оскар плаче за Ді Капріо. Цими фразами палали соцмережі напередодні церемонії нагородження. Мільйони коментарів, лайків і репостів сипалися у підтримку несправедливо забутої зірки. І дякувати Богу, мрії збулися. Лео щасливий, а шанувальники спокійні. Але що ваш Ді Капріо? Ви взагалі знаєте, скільки їх таких? Талановитих і ненагороджених. Зараз ми вам розкажемо. Рейтинг акторів без Оскара відкриває красунчик Уілл Сміт. Актор двічі номінувався на нагороду, та жоден з них не увінчався успіхом. У 2002-му актор був удостоєний номінації «Краща чоловіча роль» у драмі «Алі», а через 5 років – за головну роль у стрічці «У гонитві за щастям». Останнього разу шанси були надзвичайно високі, та конкуренти забрали нагороду просто з-під носа. Не хочете, то й не треба, вирішив Уілл і взагалі не прийшов на цьогорічну церемонію. Та це не лише образи за неотриману статуетку. Сміт просто підтримав акцію протесту темношкірих, адже жодному темному актору Оскара ще й досі не дали. На наступній сходинці – втілення гумору і енергії Джим Керрі. Ви можете собі це уявити? Зірка улюблених фільмів досі не отримав заповітну статуетку. Джим – просто рекордсмен з кількості престижних номінацій і нагород. Перших у нього 22, а других – 10. Серед премій у актора 2 золотих глобуса – за гру у фільмах «Шоу Турмана» та «Людина на місяці», та жодного Оскара. Хоча ми сумніваємося, що Джим Керрі дуже через це засмучується. Його фільми і без цього обожнює увесь світ. Бронзу взяла гаряча білявка Шерон Стоун. Так, у цієї красуні немає золотої статуетки. Хоча б здавалося, за роль у «Основному інстинкті» їй можна було б вручити їх одразу декілька. Але отримала Шерон лише золотого глобуса за роль у фільмі «Казино». Ні роль звабниці у «Інстинкті», ні музи у одноіменному фільмі, ані роль нещасної матері у «Альфа-дозі» не принесли акторці головної нагороди Голлівуду. Проте, чи вже все сказала Шерон Стоун у своїй кар'єрі? Сумніваємося. Наступний наш герой тричі міг би піднятися на сцену, щоб пустити скупу сльозу щастя і подякувати колегам. Та не склалося. Джонні Депп – ще один успішний, красивий, талановитий, але не нагороджений голівудський актор. На жаль, ні «Пірати Карибського моря», ні «Чарівна країна» не припали до душі членам Кіноакадемії США. Та вже після стрічки Суїни Тодд критики і глядачі були впевнені – Оскар вже в кишені Деппа. Та сталося не так, як гадалося. Але, як каже сам Джонні, у фільмах він знімається не заради нагород, а задля всенародної глядацької любові. На золотій сходинці стоїть, не повірите, Моніка Белучі. У цієї італійської красуні вже повно європейських нагород. Колекція різних статуеток за «Малену», «Квартиру», «Страсті Христові» та «Матрицю» красується на її поличці. Та поки що про «Оскар» не йде і мови. Кажуть, це тому, що Кіноакадемія не сприймає Моніку всерйоз, бо пам'ятає її як модель і зовсім не як драматичну актрису. І це ще далеко не увесь список тих, чиї фільми передивляються сотні разів, але вони так і не отримали за це бажану статуетку. Вони можуть стільки завгодно розказувати, як їм байдуже до якогось шматка заліза, переконувати, що нагороди не головне. Але ми то знаємо, що заповітний Оскар їм і вважається, і сниться. Та не горюйте так сильно, подивіться на Лео, і у вас все буде.